Мінус один ворожий безпілотник. Літальний апарат українські захисники збили на Одещині. Про це повідомляє речник обласної військової адміністрації Сергій Брачук. Він прогнозує активізацію в регіоні повітряної розвідки рашистів. Я хочу поздоровити воїнів 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Вони збили чергову птаху 10-го Орлана, безпілотника Російської Федерації. Молодці! Дякую за бойову роботу, побратими. Розуміємо, що найближчим часом ворог буде активізувати повітряну розвідку, тому що висока ймовірність ракетних ударів, вона, на жаль, залишається. Але ми переможемо.